Тому що ми заявили свою позицію, ми згідно Конституції подали заяву. Юрій, извините, ваша позиція за останні кілька місяців міняється так часто, як у того діда в свадьбі в Малиновці. Це ваша особиста думка, але я зараз поясню. До 16-го числа найбільшим рівнем недовіри користувався все ж таки уряд. Сьогодні парламент наближається до його рівня довіри в населення. Чому? Тому що за 15-й рік ми визнали, що уряд є недієздатний і реформ не існує. Джо Байден в парламенті країни признав, що це найкорумпованіший уряд, який вже надоїв навіть у світі, тому що такого за 25 років не було, щоб іноземний представник іноземної держави в нашому парламенті говорив нам про корупцію. І після цього депутати беруть і зберігають цей уряд і кажуть, що вони великі патріоти і хочуть зберегти уряд заради майбутнього країни. То що вони законсервували? Корупцію, про яку вже говорить світ? Ми не можемо таке підтримати. І ми однозначно говоримо про те, що сьогодні уряд має піти відставку. Хоча я особисто надіюся від Арсенія Петровича, що він політик нової генерації. Я нічого не можу зрозуміти. Просто... Іменно поэтому ви вирішили своїми голосами підтримати коаліцію, яка і консервує це правительство. Секундочку, ми проголосували за відставку уряду. Хорошо. Це перше питання. А друге, ми очікували від прем'єр-міністра. Ми очікували від прем'єр-міністра, що він не буде доводити до краю цю кризу, а піде відставку сам. На сьогоднішній день ви в коаліції или не в коаліції? Ми не являємося членами коаліції з 1 вересня минулого року. Після того, як президент почав проштовхувати різними маніпулятивними методами до Конституції норму про особливий статус Донбасу, це був край, після якого ми вийшли із цієї коаліції. Тобто ви, ми написали ви відповідну також, заяву. Ви також вважаєте, що на сьогоднішній день... Ми написали відповідну заяву. Я правильно розумію, що на сьогоднішній день коаліції Європейська Україна не существує. Ми вже не існуємо. І, до речі, за цей період і сам Гройсман, і прем'єр-міністр з трибуни Верховної Ради завжди зголошували, що, на жаль, з коаліції вийшла радикальна партія. Чому за два дні в них змінилася позиція? Маніпулювання? Маніпулювання. Хорошо. В даному випадку Юрій, сьогодні нові питання про вливаєтесь. Дозвольте вопрос. Да. Значить, ідуть упорні слухи, що ваш лідер Олег Ляшко ведет переговоры о том, чтобы радикальная партия на тех или иных условиях вернулась в состав коалиции, как третья сила, Народный фронт. Ну, я бы не назвал, да, это даже упорными слухами, об этом открыто сказал уже Яценюк, неоднократно. Ляшко выступал в парламенте и сказал. Говорят, что Ляшко просит пост спикера, плюс два поста министров, в том числе один конкретно Министерство экологии, плюс... Укроборонпром. Ну, це технологія запускання слухів через інтернет і так далі. Це нормально, ми до цього звикли. В інтернеті можна будь-який мусор прочитати. Але питання... Тобто, якщо ви войдете в коаліцію, ні спікера Ляшка, ні двох міністрів від радикалів не буде. Дайте висказати своє мнення. Ми дві неділі назад здали заяву, відповідну заяву, про те, що ми виходимо з перемовного процесу щодо переформатування чи створення нової коаліції в зв'язку з чим? Що всі принципові моменти, коли ми обговорюємо, як має працювати уряд, переводяться в поділ посад. Так, да, нас підкупляли, ми це відверто кажемо. Нас а підкупляли, ми подали. Дорого. Ми зголосили на Верховній Раді програму реформ від нашої фракції. Але все переводиться в одне. Беріть дві посади і йдіть. Ми заявили заяву і ми вийшли з перемовного процесу. А чому ви в Генпрокуратуру з таким заявленням одразу не обращались? Після того, як ми ж заяву зробили, для цього не треба. Генеральна прокуратура може в будь-якому випадку порушити справу. Хорошо, хто підкупав чим? Я не розслышав. Тому сьогодні... Хто чим підкупав? Я плохо услышав. В адміністрації так. Президента, в тій самій кабінеті міністрів. Хто в кабінеті міністрів вас підкупав? Перемовником процесу. Зрозуміло, що перемовником процесу керівники коаліції є уряд, є президент. Тому нам пропонують. Це питання іншого. Ну, тут кримінальну кару не підв'яжеш, але це питання в політиці ми не сприймаємо на сьогоднішній день, коли підміняють принципи діяльності посадами. Однозначно ми цього не приймемо. Тому ці розмови, хто там що просить, це вже інше. Ми спочатку говоримо про те, щоб ми погодили, що буде робити новий уряд, які перед ним стоять задачі. Тому що то, що називається сьогодні реформами, люди не відчули ніяк. У людей немає заробітні плати, людей немає впевненості в завтрашньому дні, що вони не втратять роботу. Я все одно не можу зрозуміти, на сьогоднішній день в переговорному процесі чи ні. То про які реформи ми говоримо? Без цих реформ не потрібен ні уряд, ні коаліція, ні парламент.